розпочинають із центра поля. Олександр Любар, бачимо, із м'ячем. І гра, друзі, у нас за третє місце стартувала. І відразу зробимо такі акценти. Через короткий пас спробує зараз Сокіл і Садово, через короткий середній пас вийти вперед. Але ні, проти захисник, він вирішив так закинути, вибігає, ні звідки зараз Заєць. Один в один і переграє зараз Романа Стармашчука. Анатолій Заєць відкриваючи тим самим рахунок у нашому поєдинку. Ось він на ваших екранах, друзі, Анатолій Заєць, автор першого забитого м'яча у бронзовому фіналі. Ні звідки, здавалося, він вибіг. Не впевнений я, що саме йому адресувалася ця передача, але Анатолій Заєць вирішив, що це ідеальна передача для його ідеального гола. Роман Стельмашчук як би не старався, але врятувати у цьому епізоді не зумів. Вихід один на один реалізовує Анатолій Заєць. І тепер Кутиську встигає розстатися із м'ячем. Мало не накрили Владислава. Ось Владислав уже попереду. Хороший також удар в цього футболіста. Але й пас, який Микола Укарешко зближується, прострілює і немає Мігула, а тут є. Леонід Козар забиває, робить рахунок 1-1. Ну, класно тут Владислав Котиську, я б його відзначив у цій атаці. Побачив підключення Миколи Окерешка, віддав, Окерешко втік від Жилінського і прострілив. З першого разу вдалося заблокувати удар, а от на підбиранні і на завершенні Леонід Козар. Лис біля воріт, колись це таке було, такий термін в Pro Evolution Soccer 2011 року, то ось можна його дати сьогодні Леоніду Козіру за цей м'яч. Був там, де й потрібно, і газон доволі мокрий, але впорався Роман Стрімашчук із цим ударом, врятував свою команду, а на добуванні Роман Маринович банально не зумів це зробити. Окерешко зараз пробиває і забиває Микола Окерешко. Знову золоте футбольне правило. Не забиваєш ти, забиває тобі. Микола Окерешко виводить костопільську команду вперше у нашому матчі уперед. Сотник Садового мав супер нагоду забити, але це не зробив. Стрімка контратака лівим флангом, віддали м'яч Миколі Окерешку, і він як рукою туди положив у даний куток. Жодних претензій не має бути до Сергія Кукрука. Ско завантажує м'яч уперед і класний пас віддає Олександр Котицько. Довго, здавалося, працює Богдан Скотський з м'ячем, але ні, заробляє він можливість для своєї команди завершити цю гру, адже пенальті, удар з 11 метрів. Якщо зараз Кулявкес Костопіль забиває, рахунок стає 3-1. Зараз Козір забиває, в нього 12 буде голів, і це дуже вагома буде заявка на кращого бомбардиру турніру. Козір розбігається, удар Козіра без шансів. Як би не тягнувся Сергій Кухарука, але такі друзі не беруться. Леонід Козір робить дубль у нашому поєдинку і встановлює рахунок 3-1. Сокіл із Садового станом на зараз поступається команді Кулівкес Костопіль. Часу дуже мало, але спробувати бодай один м'яч відіграти. Садовця Віталій Ковальчук виносить м'яч чим подалі. Окерешко стояв на лінії гравець, якщо я не помиляюся, команди із Костополя. Це Богдан Скотський. Він чекає на підтримку партнерів. Віддає на Микола Окерешко. І Микола Окерешко забиває четвертий м'яч команди із Костополя. 4-1. Рахунок. Дубль від Миколи Окерешка у цьому поєдинку. І так, друзі, у нас два м'ячі забив Микола Окерешко, два м'ячі забив Леонід Козір. А я пригадую матч 10-го туру, якщо все правильно пригадую, коли на пару ці два хлопця, Леонід Козір та Микола Окерешко, по 5 м'ячів забили в одному поєдинку. Було це у матчі проти Кустинської Вікторії, який загалом завершився з рахунком 14-0. Тут уже так не буде, по 5 голів хлопці не заб'ють, часу дуже мало, та й суперник. Чали вони великими силами уперед. І важко вже їм повертатися назад. І на цьому лунає у нас фінальний свисток. Вітаємо команду Кулявкес Костопіль із третім місцем передсезонного зимового турніру «Імпульс Вінтеркап» пам'яті Володимира Шмургуна. Сокіл Садового фінішує на четвертій сходинці. Ми ж вам дякуємо.